Кожен з нас має голос, але не кожен має відвагу, щоб ним скористатися. Не кожен голос чути. Інколи його заглушують упередження, інколи його ігнорує система, інколи його пригнічує власний страх. Є люди, чия повсякденність виглядає зовсім інакше. Боротьба починається зранку, з бордюру, з бюрократії, з байдужості, але найбільше боротьба із самотністю. Вони не шукають жалю, не хочуть співчуття. Вони хочуть лише одного – щоб їхній голос мав значення. Цей фільм про тих, повз кого ми часто проходимо, не сказавши ні слова. Про тих, кому набридло бути іншими. Про тих, хто щодня будує своє життя. Доброго дня вам. Добрий день. Насамперед представтеся нам, як вас звати Людмила. І як звати вашу донечку, Тетянка. скільки їй років. 17. А тепер трошки розкажіть про Тетянку, так? Тому що Тетянка в нас має аутизм, так? Угу. Тобто я хотіла б, щоб ви розказали від початку, коли ви знали про діагноз, як ви відреагували на цей діагноз, які були подальші ваші дії? Окей. Ну, все почалося в 3,5 роки, коли вона почала себе асоціювати, хто вона така, бо до цього вона не говорила. Ну, таке могла показати або щось там сказати, дай, наприклад, ще щось, але вона не уособлювала нас, що я мама, є бабуся, тато, і насправді її звати Тетяна. Вона все показувала на мігах. Але ми її настільки інтуїтивно розуміли, що наш педіатр сказав, що ну нічого, буває, зараз ще розговориться, все окей, тому що фізичних якихось там недоліків абсолютно не було. Єдине, що при народженні дуже важкі були роди, робили, можна так сказати, трохи виштовхували, ось так, допомагали, по крайній мірі, бо вона народилася 4 кілограми, велика дівчинка. Як згадую, там тривало це все 24 години, дуже довго, всі були виснажені, але потім щасливі. Ось, все окей, і так десь в 3,5 рочки почалося такий дзвіночок. До того вона настільки була спокійна дитина, що ми могли її залишити, і вона собі гралася всіма іграшками, що ми купували, абсолютно. І тут в неї почалася істерика. Спочатку я цього не зрозуміла, думала, каприз там. А людина просто відкрила, наприклад, пляшечку з водою і не закрила її. І все, і це була істерика на 40 хвилин. І я думаю, щось не так, не може такого ж бути, все було окей, а тут таке. Це ми вже потім зрозуміли, що щось не так. Навчилась вона читати сама, в неї феноменальна пам'ять. Це теж ми знали з часом. Вона, наприклад, може, ми навіть можемо потім продемонструвати, можете сказати, наприклад, там, коли у вас день народження, в якому це було, наприклад, році, який це був день. Наприклад, вона може сказати без проблем. Ось такий має феномен. І зараз, от як ми пішли на співи, на вокал, виявилося, що в неї абсолютний слух, а ми до цього навіть не знали такого. Але якщо повертатися назад, як ви кажете, з чого ще почалося і все, це коли, на жаль, лікарі подумали, що вона глуха, тому що вона не звертала на них увагу, коли ми підійшли. І на той час в Тернополі, а це, рахуйте, вже 15 років назад, не було жодного спеціаліста, який би міг мені допомогти і сказати, що дивіться, ви стикнулися з такою проблемкою, і вам треба робити це і це. А навпаки, мені казали, все, вона глуха, треба купа здавати аналізів, але, як то кажуть, зараз мами прогресивні. І я кажу, так, ми їдемо десь далі. Тут, на жаль, не було кому допомогти. Це зараз тут класно, можна звертатися до любої, тобі кожен допоможе. Ми поїхали в Львів. І там завідувачка невропсихопевнодиспансер, просто я не пам'ятаю, як же це називається конкретно, її перші слова були, каже, ви ще не бачили проблем. І в мене як виросли крила. В смислі, я ще не бачила проблем. Вона каже, у вас все добре, якщо ви почнете займатися, робити ось це. Тобто, якщо у вас буде класна команда і ви це все зможете зробити, буде результат. Я думаю, окей. Потім ми поїхали в Київ. Там чудово теж була команда, дуже професійні лікарі. Я просто пам'ятаю фамілію Марцинковський, далі не пам'ятаю, як звати.
І там нам теж допомогли повністю, написали для неї програму, все зробили, тому що їй вже виповнилось 6 років. А в садочок нас, до речі, не брали, тому що на той час не дозволяли мамі бути поруч. І я думаю, що якби ми ще в 3 роки пішли в садок, то ще б була краща адаптація, якби вони мені допомогли. Але вихователі, дирекція сказала, вибачте, мама не може бути з нами в групі, бо будете знати всі секрети. А самі, звичайно, вони не могли справитись, бо не знали, що робиться. Тобто вона ще не могла багато чого усвідомлювати, відповідно. Окей. І так ми це все займалися вдома. Нам тоді зі Львова сказали, що ми маємо робити. Ми знайшли психолога, яка з нею займалася. Лілічка дуже прекрасна людина, зараз теж звідуюча з Баражі, має свій заклад. Потім знайшли особистого тренера по фізкультурі, який з нею займався, Ярослав Богданович. Тобто ось така в нас була команда. Плюс моя мама, яка завжди мені допомагала, і батько, який це все, як то кажуть, оплачував. Так? Тобто, і дійсно у нас вийшла свого роду команда. Команда, яка починала помаленьку з цим всім справлятися. Тобто це зараз я можу, як я сміюся, написати повну дисертацію, допомогти. І я, в принципі, і допомагаю, тому що я працюю в художній студії з Русланом Давлетовим. Я займаюся з дітками з особливими потребами, просто це не рекламую. І коли до мене приходили теж з такою проблемою, я їм казала, ви знаєте, це неможливо вилікувати як вірус. Він каже, може це перейде? Чи воно переросте? Я кажу, ні, ви точно воно не переросте, ви мусите до цього адаптуватися обов'язково. І помаленьку робити. І батьки, які з цим погоджуються, приймають це і починають боротися, все окей тоді, в них це виходить. Тільки якщо ви кажете, я не зможу, це дуже важко, тоді не везе дитині, вона страждає відповідно, тому що батьки – це 2 опори перші, на які, тобто дитина починає ставати, і вже ви тут обростаєтесь різними спеціалістами, які вам допомагають. Так нас сталося зі школою, ми попали в дуже чудову інклюзію, програму. Коли тільки почалося, я думаю, нам везе. Школа біля нас на Канаді була 23-я, 5 хвилин. До неї було йти, думаю, ще краще. І тут ми знайомимося з особистим нашим вчителем Ларисою Павлівною, це наша тепер друга бабуся. І вони з Тетяною мають контакт. Настільки, що для мене було перших 20 хвилин, що я її лишила саму, відповідно, вона і зараз не може бути сама, наприклад, перейти дорогу, хоча ми хочемо, але вона дуже боїться. Ось. І вони з Ларисою Павлівною, 9 років вона почалася в звичайному класі, все, якраз тоді працювала програма інклюзія, яку, на жаль, зараз закрили, її немає. А тоді нам дуже повезло. І вони помаленьку, також був звичайний клас, звичайні діти. І, до речі, в Києві нам так і сказали, тільки звичайне середовище. Бо інакше вона не зрозуміє, як має бути нормально, як має бути правильно і ще щось. І дітки з нею зростали разом, і навіть ніхто не звертав увагу. Потім навіть казали вчителю, кажуть, так, почекайте, зараз Тетяна трошки заспокоїться, чи не переживайте, що вона ходить по класу, вона не може 30 хвилин висидіти на уроці. Вони помаленьку з нашою вчителькою, вони ходили по школі, поки вона не вивчила повністю всю обстановочку в школі, як вона там, які поверхи, хто де вчиться, як кого звати вчителя, все. Тобто вона нормально не вчилася. Вже коли вона повністю сканувала всю школу, виходи, входи, собі, адаптувалася до тої обстановки, де вона знаходиться, вивчила її, і тоді вже спокійно, без проблем. І перших 20 хвилин я настільки переживала, що мені зараз подзвонять і скажуть щось не так, але Лариса Павлівна, вона настільки цим перейнялася, що вона просто мені не звала. Каже, Люда, ми що, не можемо цю проблему самі вирішити? Плюс Тетяна, вона не є агресивна, як багато, наприклад, бо є аутизм – це дуже величезний спектр. І, на жаль, є глибокий аутизм, є середній аутизм, є легкий. І ми насправді, вона була менша, то вона більш капризувала. Це зараз ми вже знаємо, як справитись, чим їй допомогти, як вона сама може до цього вона нам вже може це пояснити, бо раніше ти ж не знаєш, що вона, при тому, що вона вже вміла читати, писати, все, але вона не могла пояснити, чому це відбувається, що її тривожить. Це вже потім ми знали, що треба 3 рази відкрити воду, її закрити потім 3 рази. Наприклад, чи в нас була чарівна серветка, яку ми вигадали, що вона все стирає, все виправляє, все можна зробити. Кажу, навіть якщо до мене хтось звертається, я кажу, я вам можу розказати, з чим ми стикнулися, тому що дуже багато використовують, наприклад, ліки.
Ми повністю від них відмовились, тому що все для мене, що психотропне, я розуміла, що воно буде викликати залежність, можливо, погану реакцію, ну і я відмовилась. Єдине, що в нас такі, знаєте, з лікарями деколи були, як я сміюся, битви, це, наприклад, коли мені хочуть щось нав'язати, а я думаю, ви ж не буваєте з нею 24 години, ви не знаєте насправді, як вони є, але, як кажуть, таких малолітніх мамочок не дуже сприймають, серйозно, але ми йшли хитрішим шляхом. Добре, дякую, окей, ми слухаємо, все записуємо, але робимо все рівно, як вважаємо за потрібне. І тому, звичайно, багато писалося програм, ще щось, і куди ми могли піти і записатись без проблем. Я це все сприймаю, тому що я знаю, що кожне заняття – це її розвиток, обов'язково. Навіть якщо ви спочатку не бачите результату, через півроку він тебе дожене, і ти скажеш: вау, круто, ми там досягли цього. І це, до речі, мене навчили в Києві. Іменно ми там були 3 дні, вони їй повністю ставили діагноз. Абсолютно, кажуть, ви так трошки до нас мало приїхали. На той час ми просто не могли більше бути. І вони все настільки розписали, хоча коли ми приїхали, і вони, теж ми там купу тестів здавали, і коли вони побачили, з чого ми почали і чого ми досягли, мене похвалили, я так втішилась. Вони кажуть: ви таку колосальну роботу зробили. Я кажу: так, просто я це сприйняла, і це для мене не трагедія. Я з цим живу і пишаюся, і знаєш, я можу цим допомогти іншим, підсказати, сказати, бо багато хто приходив, каже: люди, що там? Я кажу: ви знаєте, якщо ви не будете ось це робити, Вони кажуть: та може. І кажу: тут просто не буде я замучилася, більше не можу. Це кожен день ти з цим маєш собі жити і нормально до цього ставитися. Але, звичайно, якщо ти не сам. Бо якщо ти сам, це буде нереально. Тільки якщо є команда. Дуже багато чого для себе я почерпнула з Києва, де мені розказали буквально за 3 дні таку програму, що шкода, що в нас тут, в Тернополі, ось такого не було. Зараз так, ми познайомилися з власницею «Золотого ключика», ми просто з нею знайомі, з Світланою. І вона пропонувала, каже: Тетянка, або може, Люда, ви хочете піти до нас на роботу? Я кажу: ви знаєте, Світ, я маю вдома відпочити, бо в мене і так кожен день робота з нею, а я хочу ще приходити і відпочивати відповідно. Але ми дуже багато співпрацюємо собі, навіть якщо мені там щось треба, я можу перезвонити, перепитатися в неї, бо це теж дуже колосальний досвід. І кажу, якби я все знала, те, що я знаю зараз тоді, то я думаю, ще був би кращий прогрес і адаптування до нашого життя. Бо я деколи кажу: знаєш, Тетяна, ми живемо, в нас такі правила, кажу, вибачайте, бо ми так маємо жити. І все, тому що це як чистий листок, що ви навчите, то і буде, що ви там її приведете, то і буде. Наприклад, а ми пішли іншим шляхом. Тобто мені важливо її думка, важливо, як вона це сприймає для себе, а не навчити її того. Наприклад, є такий приклад в класі. Діти кажуть: Тетяна, підбурюють її, щоб вони зробили якусь пакость. Так? А вона цього не розуміє. І вона просто сміється і відмовляється від цього. Вона не знає, що це таке. Вона ніколи не обдурювала, нема поняття обдурити. І, як я кажу, в них чиста любов. Вона тобі може чесно сказати, що ти знаєш, ти мені не подобаєшся, наприклад. Чи в тебе таке волосся, наприклад. І вона ж це говорить все просто так, як воно є насправді, не приховуючи. Оце таке трохи, як я кажу, лицемірство чи ще щось. Вона просто говорить все, як є, абсолютно. І так в школі, до речі, в школі в нас ні разу, вона вчилася до 9 класу, зараз вона вчиться в ЗУМі, в коледжі. Студентка. Да, вона студентка, звичайно. Так. І просто в нас не було за цей період жодної проблеми. Я ніколи не чула, щоб мені сказали: будь ласка, прийдіть до нас в школу, нам треба розібратися. Діти, із-за того, можливо, що вони вчилися всі з малечку, настільки її сприймали, що все, це, одна банда, їхній клас, і ніхто взагалі ніколи її не ображав. Абсолютно, в мене такого не було. Один раз, я пам'ятаю, що в 3 класі один хлопчик, це вона зараз не має просто свої крутилки, вона постійно має таку штуку, де крутить, це її медитація завжди, але тут, як вона каже, я вже доросла, відповідальна. І він був десь її закинув, і я не могла зрозуміти, що таке, і вона мені показує, що щось там. Це був єдиний інцидент,
що такий стався в школі. І потім така іронія, вони вчаться після 7 класу знову разом з цим хлопчиком. І я кажу, бачиш, Артем, як в житті буває, а він вже зовсім інакший. Тобто діти, вони адаптовуються так само, відповідно. І навпаки, це дуже класно, коли нам сказали, що їх треба інтегрувати в звичайне середовище. Ну, тобто, абсолютно. А як вони можуть розуміти, як воно є? І їм все рівно потім в житті стикатися ще з гіршими ситуаціями. То краще, як я сміюся, пройти цю школу і вже, ну, якби не переживати. Хоча я розумію, що бувають різні, от іменно спектри аутизму, але нам наш спектр, як я сміюся, дозволив нормально відівчитися в школі, випуститися, навіть вчитися по шкільній програмі. Не просто там, на які нам мали скласти. Просто 23-я школа настільки нам пішла на зустріч, що вони організовували таких вчителів, як вони сміялися, адекватних, які би розуміли, що інклюзивний клас, а тоді рахувався інклюзивний клас до 7-го їхнього класу, до війни, мав би вчитися по такій програмі. В класі всього лише було 20 дітей. І повірте, навіть для цих дітей, які з ними вчилися, або Тетяна одна була така в класі, вчилися, вони краще все знали, тому що вчитель мав змогу пояснити це не 32 діткам, а 20. Відповідно, і вони більше здружилися з собою. Я кажу, там навіть Тетяну просто могли захистити і сказати, і я могла сказати там комусь, бо я відповідно знала всіх дітей, тому що приходила, забирала, відводила, і попросити так, як там Тетяна, або навіть їх запитатися, як себе веде Тетяна. Вони ж скажуть мені. І вони прекрасно говорили, і ніколи не жалілися, що вона там могла щось зірвати урок, чи, наприклад, там щось сказати. Вона навпаки, такий був випадок, вчителька щось кричала там на дітей, щоб вони заспокоїлася, і вона так підходить і каже, а чого ви кричите? Отак взяла її за лице, каже, ви чого кричите? Це ж нічого не дасть. Вона, до речі, не любить, коли хтось кричить чи там б'ється, вона одразу заспокоїть, що так не треба там робити. Тобто це її дуже сильно дратує. Всі звуки також дратують, тобто вона ходить в наушниках, в школі це дратувало. Але потім тим самим вона також адаптувалася до цього, коли ти їй пояснюєш, розказуєш і так далі. Так, Танюшко? Тобі подобалась твоя школа, твій клас? Да. Яка найбільше тобі вчителька подобалась? Лариса Павлівна. Це її особиста вечір. А друзі в школі були? Не було. Вона каже, мені не треба, а їй так нормально. Вона має свій світ цікавіший, напевно, ніж наш. Ви розказували, що ви працювали, вам в Києві зробили програму, по якій працювали. Ви можете трошки більше розказати? Чи було важко вам по цій програмі? Як вона витримувала її? Вся програма заключалась в тому, яких ви знайдете тут спеціалістів. От ми знайшли психолога і особистого тренера по фізичній роботі, мається на увазі. Програма також там більше входило те, що ви маєте навчитися вдома. Зав'язувати шнурки, гудзики застібати. Тобто там такий трошки сміюся, томік був написаний, що я маю виконувати кожен день, що вона має виконувати кожен день. У кожного було свій графік, а вона і живе, в принципі, по графіку. Тобто, якщо ти її навчиш заправити ліжко, почистити зуби, це обов'язково така програма. Тобто вони будуть це робити. Бо якщо ви їм це не скажете, а вони не будуть цього робити, бо їм і так комфортно, їм взагалі супер. Тобто їм головне, щоб ви виконували їхнє задоволення, що їм подобається. Тобто їсти, ще щось. Мені повезло, бо в моєї мами, тобто нашої бабусі, більше терпіння. Вони разом люблять там пельмені, роблять всякі, їжу, ще щось. Тобто це було прекрасно, бо в мене ніколи не вистачало терпіння. Я кажу, так, я зараз зроблю сама. А цього не треба робити. Ви мусите дочекатись, щоб вона це зробила. Зараз вона готує, допомагає. Ми пішли на плавання. Наприклад, я не вмію плавати. І я захотіла, щоб хоча б вона могла прекрасно. Ми теж туди прийшли, ви знаєте, якось, я так говорю, нам дуже везе з людьми, яких ми зустрічаємо. Тому що ще не дуже просто, вони не до всіх йдуть на контакт. Їм це дуже обов'язково мати ось цей класний контакт. І наша тренерша з плавання, це моя колишня вчителька по фізкультурі, вона дуже чудова людина. І все, і вони просто теж настільки, в них був класний контакт з Ольгою Ярославівною, так? Да, її звати Ольга Ярославівна. Так. Ти ще досі ходиш на плавання, так? Зараз не дуже ходимо. Поки холодно, але ми вже навчилися, ми але ходили 2 роки. Так? Ми ходили 2 Плавати роки. подобається, так?
Танюшка, як тобі? Там була група також діток особливих, бо вона якраз займається з особливих. Було 4 хлопця, і вона дуже переживала, чи вони її сприймуть цю свою банду, як то кажуть. І ви знаєте, нормально, і вони її сприйняли. Ну, тобто не відганяли нічого, коротше, і вони собі з нею плавали. Я думаю, ну красота, супер. Ось так. Тобто вчитель у нас класний, вчитель по плаванню класний. І зараз ми зустріли вчителя по вокалу, відкрили, що в неї абсолютний слух. Ну, коротше, тобто хтось каже, ну, везе. Бо до мене ходить дівчинка, вона теж аутист, їй 10 років, я з нею малюю. І мама от їй розказує завжди дуже такі печальні історії. Я кажу, Люба, ну як так може не вести? Ну, типу, каже, я вам не можу вас навіть підтримати, бо в мене трохи інакша, кажу, ситуація. Кажу, нам школа пішла на зустріч. Кажу, ми зустріли ось таких класних лікарів в Києві. Ну, не тут, на жаль, а в Києві. В Києві. Але зараз вже, от зараз, на теперішній час, у нас теж був наш психіатр, ми теж з нею порозумілися, дуже класно. Ну, вони пишуть кожен 2 роки, здається, або рік програму, яку вона має собі проходити. Відповідно, я погоджуюсь, дивлюся, да, все класно, так би підходить. Вони мене завжди запитують, чи будете приймати такі ліки, чи будете такі. Ми попробували там, наприклад, суто для заспокоєння, ось ще щось, коротше, ну ладно, підійшли, тобто, і все нормально, є контакт, кажу, бо якщо подивитися те, що було 15 років назад і зараз, круто. І дивлячись, кажу, от ця мама, дівчинка Софійка, вона мені розказує, які проблеми в них були в школі, але Не сприймали її. Але, на жаль, Софійка, вона глибший аутист. Тобто в неї така, наприклад, стадія, як в нас було тільки в 3 роки, а в неї вона типу зараз. Але за 1,5 року я бачу теж цей прогрес і стараюся якби мамі показати, ну, дивись, вона росте, просто воно трошки йде якби повільно, а мама в неї така, вона дуже до цього ставиться глибоко, переживаючи. І я кажу, Люба, трошки легше. Не всі вам, кажу, підуть на зустріч, не всі захочуть вам допомогти, Танюшка закриває, допомогти, просто, ну, як ви маєте до цього ставитись. Але це також, як правильно сказати, порада лікаря зі Львова, коли ми приїхали, вона каже, ви будете це робити, і все буде гаразд. Каже, бо проблеми ви насправді ще не бачили. Каже, ну, ваш випадок з Тетяною – це не проблема. Повірте, це такі крила, коли мені тут, ну, мене, як я сміюсь, під асфальт вже закатали, що вона глуха, ще там щось. А тут я приходжу, і мені кажуть, та це, каже, не проблема. Я думаю, ну круто, клас, чому так ж не можна зразу, типу, щоб це було якось легше тобі, навпаки тебе підтримати. В Києві теж колосальна була підтримка, там така і психолог, їхні всі, ну, тобто зовсім інший був рівень. І ти думаєш, о, класно, і тобі навіть самі хочеться. І зразу всім казала, будь ласка, їдьте в Київ. Повірте, каже, вам там зразу допоможуть, все розкладуть по полочкам, скажуть, що зробити так, щоб ви могли допомогти своїй дитині і адаптувати її в це життя. Так що я так кажу, нам просто колосально везе. Ну, їй більше. Вона зустрічає таких от хороших людей на своєму шляху. І, ну, я кажу, ну, значить, така є Тетяна. А вам вдалося реалізуватися, ну, от, професійно? Розкажу, як це все було. 10 років я провела вдома з нею, відповідно. І тут я йду до, як то кажуть, свого знайомого на майстер-клас і розумію, що, я, вроді би, щось мені вийшло намалювати, все класно. Тут звертається моя Таніна хресна мама, кума, каже, Люно, дивися, а в неї дитинка теж, на жаль, після грипу втратила слух. Для неї це просто 3 роки дитині, ну такий ком взагалі тобі на голову впав. І вона каже, позаймайся з нею. Ну, будь ласка. І кажу, Таня, та я теж Таня, задна все. Таня, в мене мама Таня, кума Таня, все Таня. Я кажу, та я не вмію, що сама ще малювати, таке малювати, ще щось. Вона каже, ну, будь ласка, просто позаймайся з нею. І я згадую, а я ж теж колись так просила. Не просто так, за гроші, просто позаймайтеся з нею. Ну, мені це дуже потрібно. Я кажу, ну, ладно, окей. Ну, ми провели перший майстер-клас, і тепер я вже 10 років цим займаюся. Просто, ну як, не роблю рекламу, але займаюся.
малюємо, проводимо майстер-класи, ну, ростемо більш на професійному рівні. А я, як я сміюся, в мене діти від 5 років, це моя найулюбленіша публіка. Взагалі я обожнюю цю аудиторію, бо це найчесніші. Вони собі хлопають в долоні, їм все подобається, все, що вони намалювали. Я їх підтримую і кажу, так, якщо у вас краще вийшло, чи в мене, майстер-клас вдався. Прекрасно. Ніколи нікого не виправляю, мені це все подобається. Хоча Тетяна, от вона любить малювати, але це для неї, ну, просто так. Це от її, ну, можна сказати, терапія. Я як дивлюся, я думаю, так сміюся, Пікассо би, ну, нас підтримав так само. Бо от вона зараз так малює, я думаю, де ти це береш? Ну, наприклад, вона теж мене деколи надихає, думаю, Тетянка, хтось каже, а чого ти нею не займаєшся? Я кажу, дивіться, в мене просто немає часу, щоб, ну, якби, я можу і її виставку організувати, і зробити ще щось, але це реально треба цим займатися конкретно. Думаю, ну, можливо, просто в неї це буває періоди. Так, вона півроку щось робить, а потім різко фух, і з цієї теми спригує, і йде собі далі. Коротше, щось нове в неї. Вона постійно щось збирає. Коротше, що, ну, деколи не встигаєш. І тому воно настільки швидко плинне, що ти поки почнеш цим займатися, воно просто прийде. І я думаю, все, мені подобається, кажуть, ну, роби якісь такі альбоми, закладки, щоб от потім це все, коротше, зробити. І я кажу, окей, без проблем. Так що так, я себе реалізувала через мистецтво, через малювання. Ніколи не думала, що цим буду займатися, бо в мене освіта зовсім інакша, в мене фінансова освіта, економічна, але мистецтво – це настільки класна штука. Ми, до речі, виграли вже 2 гранта по мистецтву, просто займалися і з військовими, і також з внутрішньопереселеними дітками, з бібліотеками взаємодіємо. Коротше, ну, досвід колосальний. А ось те, що я займаюся з такими дітками, взагалі не роблю рекламу, бо боюся великого попиту. Тому що це всі заняття безкоштовні, відповідно за наш кошт, або люди до нас приходять на майстер-клас, і ми за ці кошти можемо запросити таких діток, у нас пенсіонери, ну, насичена, як я сміюся, програма, з всіма взаємодіємо. Але мені дуже важливо, що коли до мене звертається теж хтось з такою проблемою, я вже знаю, що сказати. Типу, що порадити, як воно, ще щось. Або навіть просто підтримати маму, там, тата, ну, хто б там не приходив, що сказати, що, ну, все буде окей, якщо ви будете робити ось так. І просто не опускайте руки, не здавайтеся взагалі. Прийміть, до речі, це теж сказали в Києві, каже, поки ви не приймете цю ситуацію і не почнете з нею жити, каже, ви будете себе мордувати, там, мучити. Каже, але як тільки ви приймаєте це все, і тоді, каже, у вас відкривається інше дихання, тобто ви ж можете і адаптувати дитину, ще щось. Навіть якщо вам десь не виходить, ідіть далі шукайте. Не товчіться там на одному місці, повірте, знайдете хтось, хто вам допоможе. А в нас, знаєте, як буває, там ніхто, хтось там погано ставить. То йди звітом, просто тікай. Бо мене хтось питає, а чого, наприклад, коли ми приїхали сюди в центр, каже, чого ви не переводите дитину сюди? А нам лишилось, війна почалася 7 років, 7 клас, точніше. І я кажу, а для чого, якщо ця школа нам такі зробила класні умови, що в мене теж немає претензій, колись запрошували на такий круглий стіл, щоб розказати свій досвід. І я кажу, наша школа нам теж настільки допомогла і адаптувала її, бо мені було головніше, так як вона що прекрасно знає, як вона вибирає по знанням тільки те, що їй подобається. Все остальне це отак і його немає. Вона мозок не засмічує тої інформації, яка їй не потрібна. Вона тільки впитує те, що їй потрібно. От ми сьогодні читали географію. Вона мені там таке щось розказує, я думаю, боже, це супер. Типу, я вже цього не пам'ятаю, там, чи ще щось. Але вона собі без проблем це розповідає. Єдине так, наприклад, вони не можуть перекази писати, твори. І вчителі нам йшли на зустріч. І вона краще вірш вам розповість, там, можемо чимось замінити. Це ж супер, це класна взаємодія, коли ти з вчителями на одній хвилі, там, з дирекцією на одній. Тобто в тебе є колосальна підтримка, бо без підтримки нічого не буде абсолютно. Я так слухаю вас, і я розумію, що якби не було цієї підтримки, було б дуже важко. Та це один ти не справишся. Нам так і в Києві сказали, що ви мусите мати команду. Один робить цей, другий робить цей, третій.
Бо інакше один просто не справиться. Ви ж не зможете, навіть якщо бути там вдома, ще щось, ну, треба на щось жити, ходити на будь-які гуртки, це обов'язково. Ну, але ж це ж не безкоштовно так само. А допомога і соціальна, це, ну, отак вам скажу. Нема. Ну, вона є, але це не гроші. Соціальна допомога одне є, можу сказати, це 2-300. Ну, що можна на заняття вокал коштує, ну, не буду казати, чи там плавання, ну, ще щось, наприклад, все кошти відповідно. Тому дякуємо татові, який старається і допомагає нам, ну, оце забезпечення. Мамі я вдячна до землі за те, що я можу працювати, а вона може з нею, наприклад, коли там вона не вчиться, проводити з нею час. Бо інакше ти не зможеш робити свою роботу. Абсолютно. Тому, я кажу, дуже мені повезло, бо в мене дуже крута команда. Абсолютно. Вона у вас одна, так? Так, одна. Ну, в неї є старша сестричка, але це чоловіка мала, старша. Так що. Але коли їй кажуть, Тетянка, ти ж заведи собі якихось друзів, бо вона мені все розповідає. Мені, бабуся, у нас кожен день, як я сміюся, день сурка. Ти просинаєшся і все спочатку. Коротше, та сама тема, яка її цікавить. Ну, вона її цікавить, і вас вона, значить, має цікавити. І ми маємо бути в темі цій обов'язково. І ти думаєш, о, так, окей, коротше, ну, прекрасно, добре. І кажу, Танюшка, ну заведи собі якусь подругу. Танюшка, чого ти не заводиш подругу? Бо не хочу. Я кажу, та що будеш комусь розповідати? Вона каже, мені мам, так добре. Для чого? В неї є подруги, правда? Мама, бабця. Так. Ну, бачите, хто подруги? Так, ну, Їй не потрібно. Я кажу, ти ж з кимось товаришуй, бо там, наприклад, в школі була одна дівчинка, але вони виїхали в Польщу, почалась війна, і я вже так думаю, о, нарешті, ну хоч одна подруга, хоч одна в неї буде подруга. Уляна, пам'ятаєш? Так. Угу. От, і вона виїхала, і думаю, шкода. Вони дуже прив'язуються до людей, бо в мене була так само знайома дівчинка, і була дуже велика трагедія, коли подруга поїхала. Ні, ну вона, до речі, я колись так переживала, бо вона... То не про тебе, то про іншу дівчину. Абсолютно не переживала, і вона не сумує, ви знаєте, взагалі не сумує. Хоча недавно якось так було, вона каже, щось нахватали, а для мене це такий мед. Я думаю, о Боже, невже? Або, наприклад, вона щось була, нас набрехала. Ну, от вона вже знає, що це. І ми так тішилися. Ви розумієте, це для неї означає, вона хитрує. Тобто вона щось придумала, коротше, і схитрувала. І це ж знов навчання з Києва. Вони сказали, як ви тільки бачите прогрес, значить ви йдете в правильному направленні. А якщо ви бачите регрес, ви робите щось не так. Це не означає, що ви неправильно робите, але щось робите не так. І я кажу, це колосальна штука. І я думаю, чому в нас отут нема так, ну, на той час не було таких спеціалістів, які тебе можуть настільки надихнути, що ти зрозумієш, що ти взагалі не з проблемою, абсолютно, ти можеш це зробити. Тому я кажу, я думаю, що це також, ну, от дало такі поштовхи, не повністю, ну, впасти в якусь там депресію. Не було часу, як я кажу, на депресію, бо тут було кожен день якісь там свої пригоди, треба було розгадати цей пазл, насправді, як його зібрати, щоб у вас вийшла картинка і ви змогли її прочитати просто-напросто. Бо насправді я ще до сих пір цього всього. І мені так цікаво, я от неї деколи щось питаю, бо мені цікаво, як вона це, ну, відчуває. Я ж то відчуваю по одному, а вона це відчуває зовсім по-інакшому. І мені дуже подобається, що наші друзі теж її сприймають такою, як вона є. Взагалі не ображаються, якщо вона там деколи щось може таке сказанути. І кажуть, Танюшка, ну будь ласка, дивися, там гарно себе веди, чи там постарайся не це, я тебе дуже прошу. Коротше. Бо вона ж може, наприклад, підійти до людей і отак, ну, заглянути їм в телефон. Ну, знаєте, така може бути поведінка або ще щось. І не всі ж це нормально сприймають. Я це прекрасно розумію. Тому, якщо якась така штука, я їй прошу, Танюшка, будь ласка, давай будемо себе нормально там вести, ще щось, ну, там трошки проходимо. Це от вона дуже себе чемно веде. Абсолютно, не перебиває. Бо раніше вона би вже нас перебила і вам розказувала свою історію. Вона сидить, все слухає, контролює, реагує. Дивіться, правильно? це прогресіще.
Бо раніше вона могла просто перебити і щось вам розповідати своє, бо якби ви забираєте мою увагу від неї, відповідно. Ось, а зараз, я кажу, я просто вже насолоджуюсь. Тому що нарешті в нас от такий вже є контакт, де вона розуміє, вона навіть справляється сама зі своїм стресом. Наприклад, от вона щось нервується, і кажу, Танюшка, кажу, нам треба випити магній. Все, вона де собі випиває магній. Я розумію, що це плацебо, насправді для неї. Але воно діє. Або вона каже, все, каже, я вже заспокоїлась, каже, мені не треба його. Розумієте? Тобто, бувають такі моменти, я кажу, о Боже. Але це така, це робота 15 років, реально. Дуже важка робота. Але зараз, кажу, як я дивлюся на її такі от моменти. Танюшка, наприклад, у вас коли день народження? 4 березня. Скажіть рік, наприклад, який вас цікавить, який це був день, вона вам скаже. Понеділок, 3:15 ранку. Ні, це мається на увазі, добре, в 20-му році, який це був день? Середа. Порахувала. Але ж це для мене феномен, я не можу сказати, який це був день в 20-му році. Ви можете сказати? Дивіться, взагалі-то вважають, що аутисти по своїй народі вони є по природі геніальні. І треба знайти їх просто цей треба геній, знайти, так. відкрити їх. Але мені колись думали, що от вона буде якимось там програмістом, математиком. Взагалі не любить математики, вона не хоче думати, їй це не дуже подобається. Але, наприклад, ми там якась дата, і вона це говорить. Вона пам'ятає, як звати всіх там вчителів молодшої школи, ще щось. Їм це дуже приємно, що вона їх все знає. Я кажу, Танюшка, нащо ти забуваєш тобі голову такої штуки? Але для неї це важливо. Їй не важливо, наприклад, там, з чого складається якийсь там хімічний елемент. Взагалі, це вона не хоче. Біологія, якісь її моменти, які дуже зацікавили, вона там собі знає ще щось там. Я думаю, чудесно, прекрасно. Вона студентка коледжу. Так? Як вступила, на яку спеціальність? На облік аудитів. Ух ти. Так? Але це ж і математика. Це і рахувати. Вона зараз вчиться по індивідуальній програмі, там є така можливість. Єдине, що чого не індивідуальній? Тому що, на жаль, теж немає фінансування і немає асистента, хто без неї ходив на пари. Тому вони вчаться онлайн. По індивідуальній програмі. І мені тут так шкода, бо я би теж не проти, щоб вона там в групі собі сиділа на цих парах, ганяла, дивилася, як підлітки собі, там студенти, живуть. Але нам сказали, ні, ви можете, тут класно нам сказали, ви можете бути присутні, будь ласка, ви можете бути асистентом. Я думаю, знов я маю вертатися, в інститут і знов вчитися. Я кажу, ні, якщо, є така можливість, то окей. От ми сьогодні що читали з тобою, яке у нас була домашка? Географію ми читали. Подобається географія? Да. А чим? Бо там вивчають всі країни світу. До речі, вона знає прапори всіх країн світу. Є таке. І вона їх малює, і розповідає. Я думаю, Танюха, ми б з тобою в вікторині виграли б однозначно, того, що оце вона любить, дійсно. Вона принесла сьогодні руку намальовану. Що це було? Це її. Я би ще принесла купу всіляких її малюнків в стилі Пікассо, але я щось подумала. Любиш малювати, так? Да. Експерименти вона собі якісь там вдома робить, ще щось, там баночки, то кажу, деколи добре, окей. Різні такі. От ми її святкували 18 років, і було дуже приємно, бо ми запросили якраз в друзів наших теж діти такого віку. І це було так чудесно. Я думаю, вау, нарешті, її якби підлітки всі говорять, все супер. Того, що в нас зазвичай, для неї, наприклад, гроші – це бумажки. Це зовсім не цінність. Так, не є цінність, якщо ти в темі з нею. Да, це супер. Якщо ти знаєш тему, Лариса Іванівна вже теж буде знати, наприклад, всіма, з ким вона спілкується, чи друзі, наприклад, наші, вони всі в темі, бо вони вже знають, про що там Тетяна, вона ж кожен раз їх питає те саме, наприклад, там ще щось, та тема, яка їй подобається, вона про неї може говорити днями, сутками, ночами. Так зранку просипається, і замість «привіт» вона каже, а ти знаєш? І починається. Це ж класно, нам має інтересно, має про що поговорити. Так. Ви казали про гуртки. Я знаю про співи, знаю про плавання, які ще гуртки. Зараз дивіться, я хотіла, щоб ми пішли на танці,
Але вона мені сказала, ні, я кажу, я на танці не піду. Тобто фізичне рухання, от після того, як ми трохи займалися з особистим тренером, то можна сказати, що такі штуки закинуті, тому що вона каже, ні, я не хочу, типу, мені це не подобається. І я тут повелася на її інтереси, куди вона реально захотіла йти. Бо мені хотілося ще би на якийсь такий гурток, де би вона навчилася, наприклад, чогось робити. Ну, так як навіть моторику розвивати, ще щось, але вона мені сказала, я туди не піду. Каже, це мені не цікаво, коротше, ще щось. Ну, тобто багато вона чого відсіяла. І так я думаю, ладно, йдемо на вокал. Тоді, бо вона співає собі постійно музику, вона слухає і може слухати 24 години в цих своїх навушниках, але Лор нам що заборонив? Слухати музику. В чому? В навушниках, так? В навушниках, так. Можна з колоночки слухати. Ну, вона так собі деколи робить це все, але можна музика в нас, співати. до речі, музика в нас завжди ритмічна, клубна. Ну, тобто в нас диско постійно, вдома, нормально. Буде Ібіца, діджей? Буде Ібіца. діджей? Я їй теж кажу, Так. Подобається я діджеєм кажу, бути? Тетяно, давай, кажу, будеш трохи грати собі ще щось, може якусь будеш створювати музику, того що ми колись навіть сміялися, що з вигаданих її персонажів, а вона їм колись давала різні імена, міфани, наприклад, в неї було ще хтось. Коротше, можна таке анімаційно робити багато Мангу всяких. зробити. Так, можна, без проблем. І кажу, мої друзі кажуть, чого ти, собі це десь все не пишеш, не Я кажу, я не встигаю, просто деколи не встигаю. Це ми згадували до вашого інтерв'ю. Є Соломія Чубай, відома. Це сестра Тараса Чубая, і в неї Олекса, син, також з глибоким аутизмом. І от на фоні того, які пісні заспокоювали на ніч, вона цілий видала альбом колисковий для Олекси. Круто! Тому Класно. це також ідея, якщо в неї є вигадані персонажі, їх О, можна Боже, розвивати, є. вона Так. може малювати, створювати історії. Ну, ми вже так з Ростамом теж думали, кажу, так, Ростам, все, ти трошечки ми відійдемо від справ, і от, кажу, це є момент видати прекрасну книжку, розповідь, щось створити. Тобто, як я кажу, тема є, матеріал теж є, тільки треба просто реально засісти, коротше, і малювати, бо він завжди її хвалить, вона навіть деколи там слухає, що це, і він там їй радить, каже, о, класно, типу, мене похвалила, бо в школі, не мало такого, що вона малювала, ні, це от зараз останні, напевно, 3 роки, що от вона щось своє вигадує. Бо я спочатку, знаєте, дивишся, що вроді би як 3-річна дитина малюєш, а потім ти розумієш, це ж стиль Пікассо, каже, це кубіст, нам ще щось. Я думаю, чудесно. І я сама кайфую від цього, просто коли бачу того, що, можливо, це із-за того, що я працюю з дітками, і я деколи пишаюся їхніми роботами, кажу, вау, кажу, ви собі не уявляєте, як ви кльово малюєте, тому що вони це роблять безпосередньо, вони обожнюють свої роботи. Їм настільки подобається, що якби ти сказав, давай міняємося, я заберу твою картину, тобі щось подарую, обов'язково картина йде з собою, і не треба їм ні цукерок, нічого, а їхня робота – це дуже важливо. І прекрасно, кажу, моя категорія 5+. Це просто чудесні. Бо вже діти старші, вони вже більше критичні там до себе ставляться, а такі малюки, вони, кажуть, обожнюють свою роботу. І це, кажу, вже на протязі 9 років. Так, 17-го року я відкрила свою групу, називається «Мій спектр». Ось. Вона вже має 2 практичних напрямки. Мистецьких, правда, це співи. Так. Вона може спокійно співати, як Це, сольно, кажу, так і це я просто для мене було відкриття, і що вона абсолютно вона може малювати, хто його знає. Я кажу, це, знаєте, відкриття для тебе, що ти кожен раз відкриваєш якусь грань, куди там, наприклад, не знаю, я знала, що в неї дуже гарний слух, але щоб він був абсолютний, я цього не знала. І коли нам Ліна Ярославівна показала, вона зробила з нею такий квест. Вона на піаніно нажимала ноту, а Тетяна їй відповідала. І коли люди, які мають музичну освіту, не кожен може таке зробити, бо це дуже велика рідкість насправді. Я думаю, нічого собі, чого ж я раніше не пішла на вокал, чи в музичну школу, чого це таке? Того, що вона якби не проявляє, просто собі співає. А тут вона теж підтримала, що так, ідемо, окей. Добре, окей. Просто зараз я її більше слухаю, прислухаюся до її бажань, що вона хоче в першу чергу. А вже потім, кажу, треба, наприклад.
Бо вона без проблем в школу вона ходила так само. Не було такого, що ні, я не піду в школу. Ні, нормально. Значить, там була така Значить, було і комфортно. атмосфера, що їй було нормально. Бо вона, якщо, до речі, я забула, ми ходили в школу Монтессорі. От ви кажете, такі гуртки, ходили, вилетіли з голови. Але ми там були 3 рази. Чому? Розкажу. Представте собі, така кімната, ну трошечки менша, ніж ця, і сидить 8 дітей, але з різними захворюваннями. Тобто там були ДЦПшники, дітки Дауни, аутисти, може ще якісь. І представте, оце така здоровенна какофонія, де кожен кричить, наприклад, а Тетяна страшно не любить такої атмосфери. І такий приклад, я бачите, до сих пір пам'ятаю, хлопчик Вітя, йому десь 3 роки, а дівчатка, психологи, молоді після інституту, як я розумію, і він так кричав, коротше, і поки я чекала Тетяну, а я сиджу типу за склом, ну, я бачу це все. І я бачу, що він дивиться на телевізор, щось їм показує, але дівчата його просто виводять, щоб він не кричав на всю ту кімнатку. Це було один день, на другий те саме повторилось, і я просто думаю, я втручусь і скажу, що я це наблюдаю і розумію, в чому ж причина, чого ж він кричить і не зупиняється. А причина вся була в тому, що вони включали телевізор і не виключали його. А йому треба було включити, виключити. І поки, у аутистів є такий момент, завершена дія. Обов'язково має бути ефект завершеної дії. Якщо це не відбувається, істерика не зупиняється, що би ви не робили, куди би ви не відходили, тому що в них має бути оцей ефект завершеної дії. І вже я сказала, кажу, дівчата, зробіть ось так. І ми прийшли на 3-й день, і вони кажуть, я вам дуже дякую. Каже, бо воно подіяло. Я кажу, слава Богу. Каже, бо я це беру з свого досвіду, у нас теж таке було, і я це розумію. Але потім мені Тетяна сказала, що вона більше туди не піде, бо їй настільки там не сподобалось. І, повірте, людина з нормальною психікою там би не витримала, бо не можна тримати ось так, а вони всі на ковричках сиділи. І ця методика взагалі мені не сподобалась. Тому я кажу, вибачайте. Потім ми, до речі, ходили ще в клуб Бебіко. Угу. Бачите, походу, я вже згадую, куди ми ходили. Ми багато де ходили, де була можливість. Бебіко то трошки не той профіль. Так, але вони індивідуально з нею займалися по розвитку. Нам було добре, тут вони були в центрі, на Руській. Угу. І мені було прекрасно. Дивіться, я йшла будь-де, де з нею займалися. Окей, без проблем. Тобто, кажуть, дівчата, беремо. Так, ми і до логопеда, до речі, прийшли вже. Кажу, походу згадую. І знаєте як? Нас прийняв логопед в дитячій обласній, напевно, на Сахарова. Вона каже, добре, я візьму, бо я думаю, ладно, йдемо, ще будемо вчитися класно говорити. Окей, щоб вона вміла складати. А який ефект в аутистів? Ви можете говорити речення, і вони, наприклад, чують ви кажете, я люблю тебе. І вони чують тільки я люблю, а тебе мозок ще не обчислює це все, тобто він не розуміє, нема в них оцього, не складається їм це. І тому, чому аутистам треба декілька разів повторювати одне те саме, щоб в них стався зв'язок. От вони з'єднали ваші слова, цю лінію відповідно. І я думаю, йдемо ще до логопеда. Ось, що ти засумувала? Чітка погода від нього. І ми пішли до багато говорите, так, а мені не і даєте все не даєте, говорити. все мама лала. І просто вона з нею зробила перше заняття, і вона каже, окей, я візьму її. І я думаю, слава Богу, супер, бо черга до неї було записатися дуже важко, а вона дуже хороший професіонал. І вона каже, все, ваша Тетяна класно все вчиться, все швиденько цей, і плюс не вирадує. Замечательно. І ми, коли прийшли в школу, ми не те, що вміли читати, писати, говорити, ми абсолютно все могли робити. Абсолютно. Тобто це не було, що там треба спочатку щось її вчити. Вона нормально, без проблем. Кажу, вона навчилася читати сама словами, не слогами, а словами. Тому що були ці різні карточки. Все, що ми їй купляли, вона це все в себе отак, всіма іграшками, будь-чим, що ми їй... Кажу, а ці карточки вона обожнює, з малюнками. Зараз вона їх вирізає, там собі ще щось. Але це все дає також тобі дуже класну штуку, бо в неї, пам'ять, можливо, фотографічна, ще щось. Того, що, як вона вивчила зразу ці слова,
Вона ж їх не читала. Хоча читати не любить, взагалі не любить читати. Переказувати, взагалі аутисти не переказують і не пишуть твори, тому що вони не вміють брехати. А чому не вміють брехати? Не вміють вигадувати. Розумієте? І відповідно це стосується всіх, в принципі. Ну, по крайній мірі, які мені знайомі, не пишуть і не відтворюють. І тому не вміють брехати. Хоча Тетяна, зараз, може, я їх щось там запитаю, а вона, не моргаючи оком, мені раз і збрехала. Я кажу, але ти ж цього не зробила. Наприклад, я кажу, ти почистила зуби? Вона каже, так. Ну, так зразу говорить на автоматі. І я так раз, і я розумію, що вона ж мені збрехала, бо просто сказала на автоматі. І замість того, щоб її сварити, ну, я їй потім, звісно, скажу, от, але я тішуся, я думаю, невже? Нарешті. Так, коротше, вона тут собі щось схитрила, мені, типу, збрехала. Ну, це для мене просто був капець такий, думаю, ого, ну, коротше, почалося чи що, не знаю. Але, ну, ми вчимо її, що мамі, і бабусі, і батькові бажано не брехати, а сказати так, як воно є. Насправді, бо ми настільки привикли їй довіряти, а тут вона раз собі сказала таку дурничку, так, Танюх? Буває таке, правда? Да. Угу. Може, ти ще щось хочеш розказати цікаво? Ні, я хочу в неї попросити одне. Якщо Давайте. завершуємо так процес, як тобі подобається співати, так? Дуже подобається співати. А на сцені би ти співала? Могла співати. А ми можемо з тобою домовитись про щось? Якщо би ти раптом співала на сцені, я хочу, щоб ти мене запросила. Я хочу послухати це. Окей. Домовились? Да. Все. Дякую тобі за інтерв'ю. Дякую тобі за твою гарну посмішку, за твоє розуміння. І дякую твоїй мамі за те, що вона стільки праці доклала для того, щоб я могла сьогодні з тобою також поспілкуватися. І вам дякую за цікавість. Я кажу, це дуже класно навіть для батьків, які просто стикаються з цим, щоб вони розуміли для себе, що дуже багато залежить від того, як вони до цього поставляться. Це найголовніше. Правда? Ні. Ну і любов, звичайно. Я кажу, ну, любов тут багато чого вирішує, а ми просто обожнюємо. Дякую вам. І вам дуже дякую. І тобі дякую, що ти прийшла. Дякую. Все, завершено. Ну, от У мене